погано, коли в нас немає віри. Коли вона обряд чи ритуал, тоді, на жаль, валяється без діла запилений в людині Божий дар. Вона така небачена, немодна, підстава сподівання непроста. Живе не тільки там, де в рясах ходять. У вбивці, що умирав біля Христа. У блудниці, котра помила ноги. В Давиді, що вернувся на престол. В Петрі, котрий відрікся у знемозі від Господа. І знов за ним пішов. Вона безмежна, що не полічити, не схожа на духовність на показ. Її не можна як товар купити, та з нею можна встати ще не раз. І каятись, і битися у груди, почувши: «От і святість вся твоя!» Не від цих слів, які сказали люди, а лиш тому, що знов забитий цвях твого гріха у чисті Божі руки, а потім усміхнутись до небес, зрадіти і прославити з розпуки того, хто вкотре у житті воскрес. По вірі йдуть, минаючи спокуси, насмішки і приниження, і суд. Ану, попробуй жити для Ісуса. Злови собою реготи і бруд, все вилізе, стоятимеш як голий, як в цирку клоун в центрі мізансцен, розхристаний і голосом ледь кволим, стогнатимеш, охоплений вогнем, забудешся, піднявши очі в хмари. Христос був Богом, Бога розп'яли. То як же нам уникнути ударів, коли ми просто люди між людьми? Тобі розкажуть, що не маєш клепки, що ти фанатик, релігійний сноб. І буде час, що руки й ноги терпнуть, і страшно. Та зійде на горизонт і знов покличе віра твого серця. Відкинувши побоювання й страх, одягнеш вкотре Боже милосердя, і буде видно віру по ділах.